Намастунь, привіт, вітаю вас. Я називаюся Хельгі Палко, це мій напарник Борщ. І сьогодні ми вас запрошуємо до дуже особливої подорожі. Вона буде дослідницькою, ми будемо досліджувати незвіданий острів. Зараз розкажу, як все буде відбуватися. Але перш ніж ми почнемо, давайте приготуємося. Найкраще положення для цієї подорожі – лежачі. Тому, будь ласка, ляжте. Можете накритися ковдрою, гарненько підготуйтеся, можете почухати там, де чухається, поправити усі резинки на одязі. І якщо поруч із вами є хтось, кому ви довіряєте таку важливу справу, ви можете навіть попросити цю людину підіпнути вас ковдрою, так, щоб ви опинилися ніби у конвертику, як голубець. Далі, якщо ви, звичайно, хочете, ви можете заплющити очі. У нашій подорожі одне головне правило – не старатися. Взагалі, за жодних умов, будь ласка, не старайтеся. Така подорож, таке дослідження. Тепер можете заплющити очі. Бо найголовніше в цій подорожі буде відбуватися із іншої сторони очей. Тому ви можете розгледіти все довкола, і коли будете готові, якщо хочете, заплющіть свої очі. Наше перше завдання – уявити човен. Нам для цієї дослідницької подорожі потрібен бути невеличкий човник. Із заплющеними очима ви можете собі уявити човник, який поміщається на вашу долоньку, тобто не дуже великий, і ви можете розфарбувати його будь-якими кольорами, обрати будь-які вітрила. І тепер уявіть, що ви робитеся маленькими-маленькими і можете застрибнути у цей човник. Застрибуйте. Тепер наша подорож починається. Я говоритиму, куди слідуватиме човен, тому тримайтеся за мій голос, будьте уважними. Човен буде пливти над незвіданим островом, який ми у звичайному житті називаємо тіло. І ми будемо досліджувати, що ми бачимо під човном. Спершу човен прибуває до наших стоп, зупиняється над нашими пальчиками, так, щоб маленькі ми у човнику могли розгледіти кожен пальчик, підошви стоп, п'ятки, ретельно все дослідити. І тепер дмухає легенький вітерець, і човен піднімається вверх по ногах, ковзає над колінами. І нам потрібно встигнути дослідити, що відбувається в ногах, у колінах, далі у стегнах, аж доки човен трошечки зупиняється над областю тазу. Вітер трошки вщух, і у нас є час дослідити, що відбувається у тазу. Можна уявити тазові кісточки у формі чаші, які тримають наші внутрішні органи, захищають їх. Відчути, чи тепло нам, чи прохолодно там. Усе ретельно дослідити. Аж тепер знову дмухає легенький вітерець, і човен прямує до живота. Тут човен на трошечки зупиниться, тут дуже багато цікавого, дуже багато чого є дослідити. Наш живіт постійно рухається, у ньому щось постійно рухається. На кожен вдих він розширюється, і з кожним видихом він зменшується, як кулька, яку надувають і здувають. І тепер досліджуйте те, що відбувається у вашому животі. Який він, ваш живіт? Він теплий чи навпаки прохолодний? Просторий чи навпаки трошки тісний? Не бійтеся досліджувати.
і не старайтеся. Просто розглядайте, придивляйтеся, досліджуйте. Тепер приготуйтеся, бо здіймається знову легенький вітерець і штовхає човник до грудей, так, щоб він міг зупинитися просто над серцем. І тут він також трошки побуде. В області серця також відбувається дуже-дуже багато цікавого. І зараз на нас чекає дуже важливе і дуже велике відкриття. Якщо прислухатися, то можна почути, як прямо в області серця тукає радість просто так. Якщо ви прислухаєтеся, вона так і говорить. Так-так, так-так, так-так. Ця радість дуже особлива, навіть можна сказати неймовірна, тому що вона завжди просто є. Іноді нам може здаватися, що радість може приходити тільки коли нам роблять щось приємне, наприклад, дарують подарунки, купують цукерки або нові іграшки. І якщо ми цього не отримаємо або отримаємо щось, чого ми не хотіли, то ми можемо засмучуватися. Це від того, що ми забуваємо, що всередині нас, прямо в області серця, живе радість просто так. Для неї їй нічого не потрібно. Вона є просто так. Так-так. Так-так. І дуже часто, коли особливо, коли нам сумно, лячно або погано, ми завжди можемо сісти в човник, пропливти до свого серця і віднайти свою радість просто так. Тепер давайте її досліджувати. Яка вона ваша радість? Можете прямо в своєму човнику дістати великий аркуш паперу, усі фарби, які вам потрібні, фломастери, акварелі, олівці, і подумки намалювати все або всіх, що викликає у вас радість. Це можуть бути люди, тварини, можливо, навіть якісь предмети. Пам'ятайте, не старайтеся. Це не повинно бути красивий малюнок. Це просто ваш малюнок про радість. Розмальовуйте, як забажаєте. І цей малюнок – це наш найголовніший документ із цієї дослідницької подорожі. Запам'ятайте його. Можете подумки скласти його у конвертик і заховати таємну кишеньку в області серця. Тепер вітерець дмухає ще раз, і ваш човник пливе до обличчя. Він може помітити невеличку, маленьку, ледь помітну посмішку. І тепер човен пропливе до вашого чола, і ви можете приготуватися зістрибувати із човника. Перш ніж ви зістрибнете, ви можете подумати про все-все, що вас турбує, про що ви переймаєтеся. Це може бути хороші речі або не дуже хороші. Усе їх складіть ніби в мішечок, залишіть у човнику і зістрибніть. І тепер спостерігайте за тим, як дмухає вітерець, і човник
очалює далеко-далеко. Спостерігайте за ним, аж доки він не перетвориться на невеличку крапку і розчиниться у просторі. Якщо ви заснули, ми бажаємо вам чудової подорожі і чудових досліджень у вашому сні. Якщо ні, ви можете продовжити слідкувати за човником, дивитися, як він пливе над вами або відпливає від вас. Ми дуже дякуємо вам за цю неймовірну подорож. Будь ласка, бережіть себе. Намастунь.